Привіт, друзі! Від 28 грудня в Польщі стартують нові обмеження, і якими ці обмеження будуть сьогодні? Я вам постараюсь розповісти. Ну що ж, переходимо до новин. Хто постійно слідкує за моїм каналом, то ви вже могли побачити попереднє відео про те, як я розповідав, що будуть нові обмеження. Ну і хотів би всім ще раз сьогодні підкреслити, що від 28 грудня в Польщі знову закриваються галерії, тобто торгові центри, і будуть вони закриті до 17 січня. Також закриваються всі готелі і пансіонати, тобто раніше можна було. В службових цілях туди поїхати і зняти собі готель. Тепер вже це не буде можливим. Це все пов'язано, друзі, щоб менше людей їхали на свята, відпочивати в гори, ну і так далі. Також додатковою умовою буде друзі, те, що в новорічну ніч, а саме з 31 грудня, на 1 січня, починаючи від 19.00, закінчуючи 6 ранку, буде заборона виходити так з дому. Взагалі не можна буде переміщатися. І дуже багато тут виходить таких спорів через те, що так ніби по закону не можна робити. І мережами інтернет шириться дуже багато інформації про те, що тільки коли в Польщі буде введений надзвичайний стан, лише тоді можна вводити комендантську годину, а не так, як зараз під час пандемії, що всього навсього у нас. Коронавірус на дворі, а яка ваша думка, друзі? Прошу написати свою думку в коментарях під цим відео, і як ви гадаєте, що буде в Україні на новорічну ніч? Чи візьме вона наприклад з Польщі? Наприклад, якщо ви слідкуєте за новинами, то ви б могли помітити, що в інших країнах ситуація не відрізняється майже від Польщі. Також хотів би підкреслити, що після 28 грудня всі, хто буде повертатися. З інших країн до Польщі, в тому числі і громадяни Європейського союзу, якщо вони будуть їхати з організованим транспортом, тобто автобус, наприклад, вони будуть змушені відбувати 10-денну самоізоляцію на території Польщі. Як будуть студенти відбувати самоізоляцію чи не будуть відбувати, я вам розповім вже в наступних випусках, друзі, а саме після 28 грудня? Також всі світові змі вже кричать про те, що є. Від коронавірусу вакцина, і вона вже буде по всіх країнах поширюватися. Хтось говорить дешевше, хтось говорить дорожче вона буде коштувати, хтось говорить, що вона буде безкоштовною. Але я думаю, точно за неї хтось буде брати гроші. Ну і також, друзі, в Польщі також поширюється ця інформація. І взагалі говорять, що тут все буде безкоштовним і немає різниці, громадян якої ти країни всі будуть отримувати вакцину так само. І я вже вам повідомляв, що будуть різні привілегії для тих людей, які скористаються цією вакцинацією, або ж зроблять щеплення від коронавірусу. Подивимося, як воно буде. Я не буду загадувати наперед і не хочу вас дезінформувати. Вони обіцяють, що будуть якісь звільнення для тих, хто зробить щеплення. Ну але ми подивимось, адже СМІ інколи люблять обдурювати, або ж як. Якщо я, наприклад, неправильно зрозумію інформацію і вам подам, то я також вас дезінформую. Тому, друзі, завжди пишіть свої історії із вашої практики, які ви дізнаєтеся із перевірених джерел, а саме із вашої практики, як я вже сказав. І тому ми будемо більше проінформованішими і один одному таким чином будемо допомагати, за що ми всі один одному будемо дуже і дуже вдячні. Ну, а на сьогодні, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.